Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника «ЮА Поділля» розпочинає інформаційний день. Сьогодні вівторок, 8 жовтня. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Чотири дорожньо-транспортні пригоди сталися вночі в Хмельницькому. Старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська повідомляє, загиблих немає, є травмовані. Водії з ознаками сп'яніння. Одного нетверезого за кермом патрульні виявили на автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці. Дорожньо-транспортних пригод на цій дорозі не було. В обласному центрі на службу 102 за ніч надійшло 79 викликів. Зі слів інспекторки, більшість звернень стосувалися порушення тиші, розпиття алкоголю в громадських місцях, сімейних сварок. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували 61 випадок. Серед них порушення правил проїзду перехрестя, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора та непристібнені ремені пасивної безпеки і неввімкнені показчики повороту при зміні руху. За ніч повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзор, народилося 6 дітей – 2 хлопчики та 4 дівчинки. Найбільша вага немовляти – 3 кг 450 грамів, найменша – 2 кг 350 грамів. Сьогодні з 10 години ранку до 16 години призупинять водопостачання у житлових будинках на вулиці Свободи, на відрізку від вулиці Проскурівської до вулиці Європейської. Про це розповів прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницький водоканал» Сергій Буряківський. За його словами, води не буде у зв'язку з виконанням планових робіт із заміни запірної арматури на перехресті вулиць Правди і Свободи. Опалювання у багатоквартирних будинках Хмельницького розпочнеться за умови середньодобової температури плюс 8 упродовж 3 діб. Про це новинам на Суспільному повідомив директор міського комунального підприємства «Хмельницьтеплокомуненерго» Володимир Скалій. Нагадаю, з 4 жовтня почали опалювальний сезон в дошкільних навчальних закладах та лікарнях обласного центру. У Нетішині опалювальний сезон стартував 2 жовтня. 8 жовтня в Хмельницькому почнуть опалювати і школи, додає Володимир Скалій. Змінити цільове призначення земельних ділянок, які нині вважаються зонами для зеленого відпочинку, пропонують депутати на найближчій сесії Хмельницької міської ради. Про це повідомила співголова Ради реформ Альона Береза. За її словами, ділянки хочуть віддати під будівництво. Ми на сьогодні зафіксували, що на майбутню сесію в ручному такому порядку хочуть змінити цільове призначення деяких земельних ділянок, в тому числі така резонансна земельна ділянка, наприклад, як Прибузька, 5/1, де на сьогодні забудовується рекреаційна зона. Зараз хочуть змінити цільове призначення з рекреаційної цієї зони на житлову забудову. І це є в проєкті рішення. Запросили представників житлових будинків, які зараз виступили проти забудови земельних ділянок, які знаходяться коло їхніх житлових будинків. Тернопільська 34/1 і Інститутська 6/4. Там і там мешканці проти забудови територій і за те, щоб коло їх житлових будинків були створені сквери. Нагадаю, найближче пленарне засідання чергової сесії Хмельницької міської ради відбудеться у середу 9 жовтня. Свій голос за кращу фотороботу у номінації «Приз глядацьких симпатій» можна віддати до 12 жовтня. Про це розповів директор музею-студії фотомистецтва Віталій Савін. За його словами, саме до того часу у закладі діятиме 15-та ювілейна фотовиставка робіт «Хмельницький крізь об'єктив». На ній представлені 52 світлини 33 авторів. 17 жовтня на відкритті наступної фотовиставці ми оголосимо ще одну номінацію конкурсу – це приз глядацьких симпатій. Кожен відвідувач нашого музею зможе на протязі експонування виставки проголосувати за автора, який йому сподобається. І вже 17 числа на відкритті наступної фотовиставки автор, який набрав найбільше голосів, отримає цінний подарунок, ну і кубок глядацьких симпатій. Нагадаю, 15-та ювілейна виставка фоторобіт в рамках конкурсу «Хмельницький крізь об'єктив» почала діяти 26 вересня в Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. Тоді обрали переможців у 3 номінаціях та на кубок міського голови. Перше командне місце здобули хмельничани на всеукраїнських змаганнях з оборонно-прикладного п'ятиборства серед допризивної молоді «Соколята України» в Житомирі. У змаганнях взяли участь 80 спортсменів, які склали 8 команд. Більше ви побачите в сюжеті Андрія Гуменного о 8-й годині. Наш випуск на цьому завершено. Ефір каналу «ЮА Поділля» продовжить твій ранок. До зустрічі!